Знаєте, ця людина, от проста така людина, яка, якщо не помиляюсь, да, там свій час служила, після цього там поїхала в Німеччину, працювала, да, жила в Німеччині, і коли 24-го почалась війна, 25-го він повернувся в Україну. І от на його рахунку є така цікава пташка К-52, російський гвинтокрил, який він збив. Тому ще раз, було чесно. Ну, я до цього також знаходився на контракті, проходив військову службу. Після закінчення, ну, трохи вирішив покращити своє фінансове становище. Але так як в зв'язку з даними обставинами, ну, як люба людина, яка до цього несла службу військову, давала присягу, ну, кожен має обов'язок перед державою, перед народом, перед своїми близькими. І він, я врахую, має його виконати до останнього. Я можу сказати так, що військовослужбовці Національної гвардії є професіоналами своєї справи. Це є звичайна робота для кожного. Це не має бути щось особливе. Кожен виконує свій обов'язок перед державою, народом і присягу, яку він давав. Ну, це є один із найсучасніших гелікоптерів. Він повністю є сучасним. Я думаю, що ті втрати, які наносять, збиваючи такі гелікоптери противнику, не є дуже відчутними, оскільки їх відновити фактично неможливо. Страх відчувають всі без цього, але він має бути контрольований. І він переростає лише в злість до ворога, яка потім має бути також ефективною.